Настрої українців змінюються щодня. Тривоги, занепокоєння та жах перетворюються на оптимізм та надію. Сьогодні будемо говорити про те, як же впливає настрій і сподівання українців на те, що з ними особисто з кожним відбувається. І до нашої студії ми запросили соціологиню, кандидатку соціологічних наук, магістерку психології Віру Макаренко. Вірочка, я дуже дякую, що ти сьогодні з нами і будемо говорити на такі болючі теми для усього суспільства українського, для кожного окремо. І це справді те, що впливає на подальший розвиток усієї країни. Отож, які саме настрої переживають українці, як вони змінювалися з початком тільки ще початком війни, яка була в Україні, яка ще була з 2014 року, потім, коли вже стало повномасштабне вторгнення, і що зараз, і наскільки довго вони можуть це все переживати і тримати оцей стан, і як він буде впливати на нас? Добрий день. Дійсно, ситуація, в якій ми перебуваємо, вона непересічна. І коли ми говоримо про зріст такий настрою у суспільстві соціологічний, то ми маємо розуміти, що ситуація, як ви правильно сказали, дуже-дуже динамічна. І оці швидкі зміни, вони призводять до того, що ми, як зараз говорять часто, перебуваємо на постійних гойдалках таких. Психоемоційних. І ці гойдалки, вони, здається, стосуються окремо людей, індивідів у суспільстві, але вони чинять величезний вплив на ситуацію у суспільстві загалом. Звісно, якщо ми будемо говорити про ситуацію від початку повномасштабного вторгнення, то дуже багато було сподівань на те, що дуже швидко все зміниться. Говорили, що це не буде тривати довго. І люди оці сподівання вони використовували як певну таку підтримку. Ну, тобто, страшно, погано, але оця надія на те, що швидко зміниться ситуація, і успіхи ЗСУ влітку 22-го і восени 22-го року давали оцей привід для оптимізму і для надій, і це все спричиняло, ну, скажімо, таку певну подушку, таку, знаєте, психологічну, якій трималися люди. А потім ситуація змінилася, і дуже тривале перебування в напруженні, в стресі, у ситуації безпосередньої загрози життю призвело до того, що у суспільствах, в суспільстві, у різних верствах суспільства почали поширюватися такі апатичні стани спочатку, а потім і стани певної зневіри. І це призводило до того, що люди відчували прям реально дуже сильний тиск в своєму повсякденному житті, страху за те, що буде завтра. І, відповідно, ситуація у суспільстві, вона дуже чутлива до цього. І люди починали більше звертати увагу на якісь ПСО. Більше реагувати на якісь речі, які намагалися, наприклад, вкидувати для того, щоб суспільство починало висловлювати незадоволення, починало, скажімо, певним чином тривожитись. І ота єдність, яка була на початку повномасштабного вторгнення, вона стала об'єктом впливу такого сильного для того, щоб її порушити. І оця ситуація, вона дуже небезпечна і дуже важливо, щоб люди розуміли, що їхні стани – це не просто безпосереднє переживання війни. Це ще й певні результати спеціальних впливів, які спрямовані на певні цілі, і цим маніпуляціям потрібно вміти протистояти. До речі, і це дуже важливий момент. Так, дуже добре, що ми зараз говоримо на цю тему, тому що ми маніпуляції відчуваємо кожного дня, ми бачимо, скільки вкидів є і як потрібно реагувати на них. Тобто ми повинні одразу розуміти, що це за інформація, звідки вона, яка, перевіряти усе, що трапляється нам на очі. Кому може бути вигідно, щоб ця інформація зараз поширювалася. І ще дуже важливий момент – відразу задати собі питання, що я відчуваю, коли я це читаю або чую, або бачу. І якщо ми фіксуємося на тому, що в нас зараз дуже сильні переживання, то це вже один з таких критеріїв, що ми зараз зазнаємо певного цілеспрямованого впливу. Тобто ця інформація зазвичай дуже емоційно забарвлена, і це спрямоване на те, щоб викликати в нас певні емоції. А коли ми в емоційному стані, то наше раціо, воно не працює так, як треба, і ми не можемо вже критично сприйняти, задати собі питання, чи це правда, хто це сказав,
чи перевірені ці джерела, яким чином це може вплинути на ситуацію, якщо це пошириться, і таке інше. Ну, тобто ми вже не аналізуємо, ми переживаємо, а ще, знаєте, наша психіка, вона так влаштована, що людина звертає більше уваги на інформацію про небезпеку. І коли ми чуємо щось таке страшне, то ми на це звернемо набагато більше уваги, ніж ми почуємо, що все добре, чергова якась перемога. І наш мозок починає просто працювати на те, щоб шукати інформацію, яка нам дасть можливість ще більше про це зрозуміти, більше про це дізнатись. І ми починаємо просто таким чином накопичувати цей негатив. І це і є метою тих, хто намагається розхитати зараз суспільні настрої. Вір, з приводу досліджень, які проводилися, чи щось є, чим можуть скористатися зараз українці? І взагалі, яка ситуація в соціологічному колі, що зараз кажуть науковці? Дослідження проводяться і в 22-му році, і в 23-му, і вже на початку 24-го року. Це різні як українські дослідження, так і міжнародні компанії, які досліджують і настрої українців в порівнянні з країнами іншими, де також є ситуації певних збройних конфліктів і воєн. І знаєте, в чому тут, можливо, користь для українців, якщо вони будуть звертати увагу на результати цих досліджень? Це розуміння того, що те, що відбувається з тобою, вже це ситуація, яка поширена у суспільстві. Угу. І от знаєте, банально прозвучить, можливо, але оце почуття, що ти не один, і те, що зараз відбувається з тобою, воно притаманне іншим людям, воно дає певне відчуття, знаєте, от такої навіть підтримки. І коли ти розумієш, що комусь також, як і тобі, то ти можеш і попросити про допомогу, і дати підтримку і допомогу. І це дає те усвідомлення, яке допомагає вийти з тих станів, які заважають твоїй життєдіяльності, твоїй ефективності повсякденній. Є багато країн, які досить довгий час перебувають і перебували раніше в стані війни, взагалі в стані конфліктів і різних воєн, ситуацій. Як зараз можна скористатися досвідом таких країн? Чи можемо ми хоча б щось переносити на українське суспільство? Ну, звичайно, що цього не хотілося б робити, але що поробиш, якщо така ситуація вже є, і нам потрібно жити в ній? Дійсно, дуже багато таких є конфліктів, деякі тривають вже більше 70 років, якщо говорити, там, наприклад, про конфлікт в Ізраїлі всім відомий, або про ситуацію між Індією і Пакистаном, або про інші якісь локальні конфлікти більшої або меншої інтенсивності. Вони дійсно дуже сильний вплив чинять на суспільство. І тут, що ми можемо взяти собі, що ми можемо, які уроки винести, це в першу чергу розуміння того, наскільки важливо бути підготовленому нашому суспільству. Наскільки важливі елементарні речі, які пов'язані з особистою безпекою, які пов'язані з умінням, наприклад, поводитися в критичних ситуаціях. Як це не дивно, можливо, прозвучить, але це має бути дійсно якась певна навичка напрацьована, яку треба з дитинства давати діткам, які, на жаль, змушені зростати в такому небезпечному середовищі. Це все, що пов'язано з навичками першої медичної допомоги, з навичками самодопомоги психологічної, з навичками, які пов'язані з поведінкою у стресових ситуаціях, щоб не піддатися сильно паніці. І все це, воно має бути в суспільстві на такій, знаєте, системній основі. Тобто це не повинні бути такі спорадичні якісь речі. Провели на інформаційну кампанію, поговорили про те, що це важливо, і припинили до наступної якоїсь кампанії. Це має бути отака системна підготовка і дітей, і підлітків, і молоді, дорослих людей, які мають бути, знаєте, готові до того, щоб захистити себе і країну. Себе, своїх дітей, якщо говорити про дорослих. Якщо ми не знали, що таке укриття раніше, ми пам'ятали, що це було колись, і ще там в радянські часи вони позалишалися, ніхто не мав до них доступу. І такі були раритети, скажімо так. Так, то зараз ми розуміємо, що це життєво потрібно, це вже без них ніяк. І тепер люди, які будують нові будівлі, вже тепер розуміють, що потрібно починати з сховища. І люди, які думають про нове житло, вони також задають собі питання, яким воно має бути, в першу чергу, з точки зору безпеки. І це впливає, от, знову ж таки, на всі сфери суспільства, починаючи від будівництва і завершуючи освітою,
або якимись там медичними моментами. Тобто все це взаємопов'язане, і все це вимагає від нас іншого рівня усвідомленості і іншого рівня готовності. Я розумію, що це такі речі, про які зараз всі говорять, але не говорити про них неможливо. Тому що без цього ми не будемо у змозі подолати цей шлях, який, на жаль, такий тривалий і ще буде попереду багато випробувань. Віра, наскільки тривожною є зараз ситуація з настроями, з панікою, з тим, що люди зневірюються, з тим, що вони бачать проблеми реальні, які насуваються, і з кожним днем їх може бути більше в тому чи іншому регіоні. Ось що нам чекати і до чого бути готовим? Знаєте, тут така цікава річ, вони і тривожні, і з іншого боку демонструють певні тенденції, які певний оптимізм дають. Я про що говорю? А людина багато до чого звикає, і оце перебування постійне у стресі, воно також знижує певним чином гостроту наших реакцій. І коли ми реагували раніше на якісь речі дуже гостро, болюче, то повторення певних трагічних ситуацій або ситуацій загрози безпосередньої життю призводить до того, що знижується наша певна, скажімо, реактивність, і люди, можливо, вже ставляться до цього або спокійніше, або навіть інколи легковажніше. Оце проблема велика, коли оця легковажність призводить до того, що люди нехтують власною безпекою. Але той момент, що ми зараз постійно перемикаємо свою увагу, він призводить до того, що навіть важкі такі стани, вони не тривають довго. І тут, знову ж, повертаюсь до тих гойдалок. Тобто сьогодні щось трапилося дуже трагічне або страшне, і страшне, і трагічне водночас, на жаль, у нас відбувається. Післязавтра якась чергова перемога, успіх якийсь. Щось десь так гарно хтось покурив, вибачте, да, на території країни-агресора. Це дає нам, знаєте, таку нову хвилю, ресурс певний, і це дає можливість нам певним чином перемикатися і себе трішечки балансувати. Тому сказати, що тривожні настрої, треба про це говорити, тому що довготривала ситуація війни, вона призводить до накопичення стресу, і він не може не впливати на людей. Але з іншого боку, перемикання також нам допомагає. Ось, якщо ми так будемо довго накопичувати стрес, і от соціологія – це така наука, яка вивчає якраз вплив таких ситуацій на маси, то чим це може завершитись? Це може завершитися тим, що люди почнуть переглядати цінність тих цілий, які вся країна обрала для того, щоб до них іти. Тобто цінність відвоювання територій, цінність виходу на кордони 91-го року, цінність продовження боротьби, вона може бути під питанням у певної категорії людей. Я не говорю зараз про загал, але і на це якраз і спрямовані ці впливи ворожі, які постійно чинять на психіку українців і українок. І тому спрямовано на те, щоб суспільна думка починала, скажімо так, повертатися в бік того, що, а можливо, треба якось інакше, а можливо, треба подумати про якісь поступки, тобто це дуже небезпечний стан такий, і він якраз має бути під контролем, тобто треба протистояти оцим впливам. Я думаю, що є в нас сили, які цим мають займатися. Звичайно. І щось наука може побачити, може розглядати і може зрозуміти, що потрібно робити. Чи є можливість давати рекомендації? І кому саме ви можете це зробити? Ви знаєте, тут наука, вона дійсно дає рекомендації і говорить про те, як людині подолати, наприклад, тривожні стани, як людині знайти певну опору в ситуації тут і зараз, і на майбутнє. І тут багато зараз рекомендацій, психологи дуже багато їх дають. Я думаю, всі, хто цим цікавляться, вони можуть це знайти в мережі. А я б, як соціологиня, скоріше говорила про те, що потрібна якась, знаєте, цілеспрямована програма з боку, скажімо,
керівництва суспільства, да, яка б допомагала людям знаходити оцей баланс. А кожній людині потрібно максимально намагатися усвідомлювати те, що відбувається з нею, з її станами, і розуміти, що це ситуація, яка об'єктивну основу має в обставинах навколо нас. Тобто оці два моменти, розуміти, що це не з тобою щось не так. Вийти з ситуації, подивитися, вийти з ситуації, що так, відбувається. Побачити, що це має певні об'єктивні причини, але з іншого боку розуміти, що з тобою. От просто тут і зараз відчувати і задавати собі питання, те, що я зараз переживаю, які воно має причини. Якщо я зараз піддамся цьому переживанню, що це буде означати для мого життя, що це може спричинити навкруги. Знаєте, от батьки так вміють робити, коли поруч з ними діти. Так, тобі страшно, ти хочеш кричати, але поруч дитина, і ти розумієш, що ти для неї той дорослий, який має її захистити. І оце, знаєте, зібрався і роблю те, що потрібно. І, до речі, ще хотіла додати, що люди зайняті, люди, у яких є багато справ, вони їм 100%. Ніколи відволікатися. Ну, як діяльність справді, рятує. Діяльність так рятує від багатьох проблем. Так і є. Знаєте, оці кадри, які облетіли, я думаю, всі засоби медіа, коли люди у розбомбленій кав'ярні продовжують варити каву і підтримують тих, хто поруч, і себе в першу чергу. І вони саме так і говорять, робота рятує, діяльність рятує, допомога іншим рятує ще більше, тому що ти розумієш, що ти потрібен. І отут дуже важливий момент – згуртованість наша, солідарність – це наша основа того, що нам допоможе пройти це. Вір, я дуже дякую за сьогоднішнє інтерв'ю, за те, дякую, що ми повинні розуміти, що з нами відбувається, що так і наука зараз цілеспрямовано працює над тим, щоб зрозуміти, що відбувається, допомогти, щоб дати рекомендації, так, допомогти людям розібратися. І якщо люди будуть знати, що є насправді, а не шукати... Ну і фейків багато зараз, і взагалі є ті, хто хочуть нам завадити, ми розуміємо це, і потрібно реагувати спокійно, але дуже врівноважено. Виважено, з розумінням. Так. Дуже дякую. Віра Макаренко, соціологиня, сьогодні була в нашій студії, це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.